7 по 13 жовтня в Одесі проходив юніорський чемпіонат України з боксу, де чернігівський боксер Тимофій Крупко переміг, він став чемпіоном, і тому саме сьогодні він в нашій студії. Тимофій Крупко – 15-річний чемпіон України з боксу серед юніорів. Навчається у 10 класі першої загальноосвітньої школи. Боксом займається 2 роки. За цей час став двократним чемпіоном України з боксу серед юніорів. У вільний час грає у баскетбол. Михайло Костючок – тренер у дитячо-юнацькій спортивній школі «Атлет», майстер спорту СРСР, суддя міжнародної категорії. Закінчив Чернігівський педагогічний університет, за фахом вчитель фізичної культури. Має 2 вищу освіту – юридичну. За тренерську кар'єру виховав 4 чемпіонів України. Хобі – лазня та баскетбол. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми раді вас вітати в нашій студії. Переможець. Відчуваєш себе чемпіоном? Звісно. Була якась хода там після того, як ти отримав звання? Та ні. А в Чернігів як зустрічали? Всі були дуже раді, всі за мене боліли. Друзі, папа, мама, вони дуже були раді, дзвонили одразу після бою. Ура, ура. А коли приїхав, що перше там, я не знаю, отримав борщ, як там мами люблять відразу. Що перше зробив, коли приїхав додому? Поцілуй мами був. І обняла мене, як би, приїхали домой, тортик. О, це можна не бути на дієті трохи? Ні, вже все. Вже можу все пити, все їсти. Все, їсти і пити чаю, так. Да. Ми зрозуміли. Да, давайте взагалі тепер поговоримо детальніше про те, що відбувалося в Одесі. Можливо, давай з тебе, Тимофію, почнемо. Угу. Ти розкажеш про своїх суперників. Там були, зрозуміло, що етапи. Починаємо да. з першого. Да. Перший етап був у мене мальчик з Хмельницької області. Теж був такий, як би, сильний. Перший бой у мене був найтяжчий, я б навіть так сказав. Потому что первый бой, он всегда самый тяжелый. И первый раунд как бы был, тоже попадал по мне, как бы. А второй раунд уже как бы я смог овладеть им и забить его в углу. И ему отсчитали и остановили бой. Угу. Вот так вот. Ну, это было явное преимущество, называется. Да. Технический нокаут. А, да. Ну, явное преимущество. Да. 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 Окей. Кто там был вдали? Следующий бой был, это четвертьфинал за выход в полуфинал. Мальчик был с Николаевской области. Он был чемпионом Украины. Тоже первый бой, ой, первый раунд нокаут. Тоже угу. упал. Все, тоже бой остановили. Тут ти вже та, зрозумів, що силушки багато, треба да. далі давити всіх. Потім був полуфінал. Полуфінал був самий страшний. Я після бою дуже переживав за свого как бы, суперника. Писав йому навіть, як ти там чувствуєш. А що трапилося? Тому що був нокаут. Ну, так, да, ударили його і його відкачували. Угу. Он упав і не встав, як говориться. Це перший раз у житті було таке, коли нокаутом і я бачив, як це відбувається. Так, да, перший раз. Такого ніколи не було. Що відчував цей час? Що взагалі відчувають спортсмени? Ми ж розуміємо, що це боротьба. Вроді би клас, от я вже в фіналі, ну і думаєш, як у нього здоров'я. Не встає, навіть не двигається. Ну все нормально по ітогу? Так, звісно, як би. Говорить, все хорошо. Його відкачали, слава Богу. І фінальний бій. Да, самый ответственный момент, который у меня был. Соперник был выше меня, даже, я бы сказал, на пол головы. Было тоже тяжело с ним. Как бы третий раунд я уже там подустал. Более такой равный был третий раунд. 2 раунда я выиграл. Отдали 4-1. Неплохо, как бы хороший результат. Що ви скажете? Тим не менше, він задоволений, зрозуміло. Да. Що ви скажете як тренер, як тренер, які помилки і що треба, звісно, ну, смотрите, враховувати? Уровень українського боксу дуже сильний зараз, в даний момент. І стати чемпіоном України, так як стал Тимофей, дуже складно. Тим більше в такій весовій категорії, як до 80 кг. В його весі було 18 боксерів. И с них все боксеры титулованы. Ну, может, было несколько человек, которые там только начинают еще, уже вышли на юниорский уровень. А основные были претенденты, это вот как четвертьфинал, когда он выиграл явным преимуществом. Как в полуфинале, эти уже боксеры опытные, которые прошли не один сбор. Ну, это уже не новички. Тим приємніше перемога. Конечно, конечно.
И вот здесь звучала такая, ну вот вы сейчас разговариваете о том, что вот, ну вот ударил в полуфинале, ударил, нокаутировал боксера очень сильно. Понимаете, когда выиграл Тимофей, я подошел к нему, он стоял в углу, я подошел ему, там скоро зашли там врачи, и я сказал, что ты мог быть на его месте, ты тоже мог так. То есть, понимаете, это единичные случаи, это когда такие тяжелые нокауты, единичные в боксе вообще, чтобы вы знали. Mm-hmm. Потому что бокс сам по себе не такой даже травмичный, как футбол. Травм очень мало в боксе. А так получилось. Она еще ей одна, то там уже конкретно. Ну да, ну вот так оно получилось, не увидел. Ну я говорю, все нормально, Тимофей, успокойся, я вижу, он переживает, потому что ну, боксер лежит, он стоит, там медики возле. Я говорю, успокойся, потому что это же бокс, он знал, куда он выходил, да, а и могло быть, к сожалению, ну... сталося в нашу пользу. От, до речі, нещодавно до нас приходив Дмитро Мітрофанов, ну, у нього була ну, така ж ситуація, схоже, коли його схожа ситуація. І ми тоді запитали, а потім у мене друзі питали, а що взагалі буде, якщо щось з боксером буде відбуватися надалі? Ну, там, типу, буде, ну, найгірше. Ну, інколи помирають, інколи залишаються інвалідами, це теж відомі ну, факти. Да. Ну, це, знаєте, це дуже рідко буває таке, ну, все допуски, которые он прошел врача, он его допустили на мандаты комиссии, то есть боксеры ничего не бывает. То ты ведь повидальности почему никакой, никакой, потому что, ну, это бокс, он знает, куда идет, тот знает, выходит, все. Здесь защита специальная у юношек, юниоров и молодежи, то есть они надевают шлем, маску там, угу. Ну, то есть это все, это бывает очень редко, такие нокауты бывают очень редко. Тимофей, до тебе питання, є різниця? Перемогти, коли ти бачиш, що він впав нокаутом, чи перемогти за балами? Ну, як сказати, нокаутом – це явне преимущество, тут намного сильнее. А якщо там бой 50 на 50, то ще може бути якийсь турнір, і тренер збірної України присмотреться і к тому. А якщо ти вже виграв нокаутом, понятне діло, що ти сильнее. Ти довго йшов до цього, до перемоги. Як йшло ваше тренування? Як довго і як важко, чи не важко, навпаки, проходило саме це? Дуже було тяжело. Збор був 3 тижні у нас, було по 2 тренування в день. Как бы уставав сильно. Скільки одне тренування триває? Длилось где-то утренняя тренировка, може, там, 1.5 години, а вже вечірня – 2. Так. До нас сьогодні буде ще приходити сумоїстка, вони багато їдять, ну вони так кажуть. Угу. Як у вас з харчуванням? Є якісь особливості, можливо? Смотря у кого який вес. От якщо маленькі веса, їм треба придерживати і ганяти, как бы, вес. Що це означає ганяти? Как бы, зганяти в більш-менш маленький вес, там буде легше, як би, більше. І... Тобі вже можна їсти багато, так? Да. Ти вже 80 кілограмів нормально. Ну і я був недовеском на соревнованнях, допустим, у мене було до 80 кілограм, я весив 77,5 кілограм. От у мене, как бы, я все одно мог кушати на соревнованнях. Тобто ще 1.5 кілограма його можна було, ну, більше кушати, ніж... Угу. Угу. Да. Пане Михайло, ми тут поза камерою спілкувалися на тему, як готуватись до бою, окрім самого тренування. Ви казали про лазню, про ще. От розкажіть увесь процес, з чого складається підготовка до такого чемпіонату. Ну, ви знаєте, починається все не тільки з бані, як ми тут сказали. Але начинается... це приємно. Да, я потім про баню розкажу вам ще многое. Вообще начинается психологически, работа психологическая. Очень важно, как ты разговариваешь, что ты говоришь ученику, как ты с ним беседуешь. Видя, ну, каждую... Дети, как и мы все взрослые, есть... ну, как сказать, он так правильно выразится, чтобы не было, это было так как-то красиво, знаете. Психология каждого спортсмена, да, и ты видишь, как он подходит к соревнованию, как он настроен. Есть такие, что вот на тренировке он очень сильный, а когда вышел уже даже на улицу в другой зал перешел, он слабее. А когда приехал, увидел, что там как было 332 участника на всех соревнованиях в Одессе, 332, то он вообще уже до боя, уже проиграл до боя. До боя проиграл. Так и это психологический подход. Это одна из основных. Все в голове, как говорят. Все, спортсмен готов побеждать только сначала в голове. Но понятно, потом нужно давать
еще физическую нагрузку. Ну, физическая нагрузка, вы знаете, я вот детей, которые готовлю, я уже 39 лет работаю тренером, я готовлю детей, я вот их как-то чувствую, пропускаю через свою душу. Я вот чувствую, я вижу, вот у меня план есть подготовки первое. То есть есть графики, план подготовки, как, какую нагрузку, кому, сколько, на, какой, на каком физическом уровне он находится. Вот я... Якщо щодо Тимофія конкретніше говорити, от що ви йому казали, аби морально налаштувати, і як будували його тренування? Ну, я йому говорив одно, що він найшвидший і він должен найшвидший взагалі. У нього є определенне качество, то швидкість, которая, в принципі, вона в тренуваннях, быстрота, она или есть, или ее нету. Она может быть очень высокая, высокого уровня, а может быстрота быть, это одно из качеств людских человека. Так что у Тимофея есть такое качество, как быстрота, но немножко, а все остальное приходит. И вот за счет быстроты побеждает, в принципе. Он такой быстрый, что ничего, никто не успевает за ним. Угу. Вот. Вы змагалися не только за медаль, правильно, чемпионат Конечно. Украины, а это выход до сборной Украины. Да, вот, власне, что будет дальше после чемпионата? Ну, смотрите, сейчас вот мы готовы, сейчас вот вызывается он на сбор, он будет проходить сбор, потом будет турнир, то есть они вот подготавливают. И на следующий год еще будет одна Украина, на следующий год еще будет одна Украина, которая остаточно, ну, уже решит 100%, будет он участвовать в чемпионатах. Не подтверждаю, да, так да, же. Будет он участвовать в чемпионатах мира и Европы, вот, ну, то есть уже дальше прохождение его. Но я в этом ничуть не сомневаюсь, что он пройдет следующую Украину и станет первым. Но дело не о том. Еще я хотел, у меня какая-то мысль потерялась, сейчас хотел что-то сказать. Мы про лазню еще не договорили. А, да, не. Про лазню будем говорить. Сейчас я еще скажу насчет, вот, промелькнуло как-то у меня, понимаете? Ну, ладно. Значит, вот смотрите, вот подготовка. Так вот, как подготовить ребенка? Вот я, допустим, график, как я говорил, он выполняет задание, я смотрю на его со стороны, вижу все, там технические работы у нас, школа бокса выполняется и нагрузки. И когда я вижу, что ребенок немножко где-то чуть-чуть уже ему тяжело, я раз автоматически вычеркиваю, допустим, там дополнительную работу убираю, чтобы главное в таком возрасте, ну и в любых возрастах не загнать, у нас такое выражение, может оно некрасиво, не загнать спортсмена, а именно подвести ее, чтобы он трусился выйти на ринг и победить. Вот что мы сделали с Тимофеем. До речі, в мене таке питання, як ви боретесь, і ви ж працюєте з ним кожного, ну не кожного дня, а протягом тижня, юнацький перехідний період. У кожного хлопчака він був. Да, так. От, як ви боретесь, ну не боретесь, а можливо допомагаєте його пройти якомога простіше, щоб він не відволікався від спорту, а от був сконцентрований саме на цьому? Ось, смотрите, от перед началом тренировки, от я ставлю групу, там їх там 6 чоловік у мене, там група спортивного совершенствования, 6 чоловік, там 7 чоловік, і я їм розказую, ребята, от ви там, то есть, психологически нужно и готовить каждой тренировки. И не только затрагивать вот моменты, допустим, тренировки, а затрагивать жизненные моменты. Где-то краем касаться может как-то далеко политики, как отношения, как они заходят в зал, с кем они как должны учиться. То есть, понимаете, я вот целенаправленно направлю их на работу, на то, что они действительно попали в то место, где они должны быть, в зал бокса, если они пришли, они хотят. И стараюсь еще их воспитывать правильное поведение в обществе, то есть, что они должны здравствоваться, что они должны там, ну, вести себя, слушаться родителей. То есть многие дети не знают, как себя вести. К сожалению, наверное, мы такие родители. У меня 5, кстати, детей. Ну, своих лично, да. План выполнен, это выполнен. Так что у меня большая есть психологическая и моральная, как готовить детей, чтобы они практика, да. Тимофій, скажи, было хоть раз бажання закинуть спорт? Наверное, да, как бы, когда были моменты, когда я проигрывал, когда как бы проигрыш, и ты думаешь, ну капец, что делать? А все ж таки, как бокс відбувається на твоєму житті? Ну ти юнак, в розцвіті, знаєш, в такому там оточення, дівчата, навчання. От на навчанні, до речі, як ви відбуваєте спорт? Ну, как бы, бывает меньше школы, пропускаю много, там, по полгода уже. Второй год я пропускаю полгода школы. А как ты надолуживаешь это навчання? Потому что навчання тоже важлива частина. Помогают. Учителя, как бы... Розуміють, да, да. Не, так вони розуміють, вони тобі просто закривають очі на щось? Чи вони тобі потім наздоганяють в знання? В основном, да.
Вас що? Гоняють. Да. Закривають очі просто? Да, просто, да, да. За що їм теж дякуємо. А як мама? Як твоя мама, батьки взагалі ставляться і що вони кажуть? Я розумію, що вони теж дивляться чемпіонати, вони бачать твої нокаути, які ти комусь так, такі удари наносиш. І вони розуміють, що так само можеш бути і ти на цьому місці. Що мама тобі говорить? Мама вже привикла. А що говорила тоді? Ну, даже бывало плакала. Когда приезжала со мной на соревнования, были моменты, когда парней как бы выносили на колясках как бы, с ринга, и она говорит, не надо, может. Чепилась в руку, да, в ногу. Да, да. Но папа настаивал на том, чтобы я ходил, занимался дальше и побеждал. То есть я правильно понимаю, что сам тату тебе привел до боксу? Да, да, папа. Бач, тато, яку відіграє роль. А, ну це ж нормальна практика, коли чоловік виховує. Не знаю, у мене чоловіка. Буде хлопчик, я ще на тасі хочу віддати. Щодо перспективи професійного вже боксу, от розкажіть про це трохи. Ну, ви знаєте, прежде чем заниматься ну, в принципі, от такі діти, як Тимофей, вони вже професіонали, можна сказати. Ну, в плані не підходу виступлень по професіоналу, а в плані, як вони тренуються. Тому що на зборах у них вже навіть 3 тренування. Дома ми 2 тренування робимо, а на зборах, коли він виїжджає, то він був на Європі в прошлому році, в 18-му. Він зайняв 5-е місце, проїхав росіянину, який зайняв 1-е місце. А перший бой ти у ірландця виграв, так? Да? Так, перший бой у ірландця. А чи були, можливо, вже якісь, я не знаю, пропозиції, запрошення, саме там підписати, можливо, контракт якийсь? Ні. Чи це ще зарано? Ні, це ще зарано, тому що, ну, Тимофею тільки 1 ноября виповниться 15 років. Нормально, зараз діти вже запрацьовують нормальні гроші в такому віці. А вже контракти вже підписують з тими боксерами, які, ну, стали олімпійськими чемпіонами, чемпіонами світу, тобто вже там, ну, великі гроші, там, де великі гроші, там контракти. Я хочу просто в другому сказати, що от такі діти, і ті діти, які к нам ходять, займаються, кстати, займаються у нас діти безплатно. Вони, ну, слава Богу, у нас, я вам скажу, ще в Україні є така очень хорошее осталось Советского Союза, это детские юношеские спортивные школы, где идет серьезный отбор детей, где они не платят за свои занятия, и они приходят, ведь многие дети с бедных семей, и они не могут позволить себе там 300-200 этих гривен заплатить за месяц тренировок. И вот этих детей мы забираем, мы их учим как жить, ну, учим физически. Я говорю, что не из каждого спортсмена может быть чемпион. Нам самая главная задача – воспитать ну, здорового человека. Это некрасивые мои слова, это мой принцип жизни. Вы знаете, я когда в 1974 году пришел в зал бокса, я посмотрел на своего тренера, а тренером был у меня первый тренер, и один он был, Ермак Анатолий Петрович. И я сказал, я стану тренером. Вот это было 1 сентября 1974 года. И видите, мысли как они. Я сказал, стану, я им и стал. И я уже 40-39, почти 40 лет тренером. С 80-го года я работаю тренером. Так вот, понимаете, он много чего научил. Мне много чего научил, и как общаться с людьми. Я вот стараюсь передавать вот это. И передавать еще физически, ну, то есть я не только я стараюсь передавать, там, учить их, как жить, и как правильно относиться к людям, а еще и физически, как подходить к этому. И вот перед тем, как у нас программа началась, вы говорите, что как ты выглядишь, ну, сколько вам лет, вы спросили у меня. Я сказал, мне уже 60, то есть 60 мне лет, я уже на пенсии. Ну, еще работаешь, понятно, что. Так это все зависит от того, как ты подходишь к жизни. Я понимаю, что у нас разные работы, мне проще, потому что я работаю тренером, у меня есть возможность там заниматься. Но не каждый тренер занимается физкультурой и спортом. Да. Но что еще хочу сказать. Вот когда я начал работать тренером, я понимал, что нужно еще, кроме этого, готовить, когда готовить ребенка, не только физически, ему нужно делать и вот, ну, массаж делать, да, специальный массаж. И все это роботы вы? Да. А тренер все это умеет? Да, я 1989 году закончил курсы в областной больнице массажа. Я специально закончил для того, чтобы детей готовить, и когда они выходят на ринг, чтобы ничто не мешало им. То есть это час, очень важно. Час, на жаль, так у нас заканчивается уже. До Тимофея хочется... Можно я запитаю? Тимофей, зараз дуже поширена тема булінгу в школу. Ты все ж таки буваешь у школы. Якщо ты бачишь,
знаєш, що когось скують, що ну ти можеш много кого захищаю. А як це відбувається? Бо в принципі ж ви ж, я думаю, навчаєте, що не можна застосовувати силу просто в житті. Звісно, да. Бить ні. Вони вже якби розуміють, хто я. Бити без синців тільки. Розуміють, хто я. І якщо я скажу, що не трогай там того-то мальчика або дівчинку, вже не буду трогати. Как-то. Тобто це ще дає якийсь вплив вже на конечно, людей. Звісно, да. Але якщо тебе не буде поряд, то все може відбутися. То можна сказати, ти знаєш, хто в мене криша? Ти знаєш, кого я знаю? Мені скажуть, я прийду. І, в принципі, як ми кажемо, що думки матеріальні, то ти можеш зараз прямо озвучити свою мрію. От давай, от як тренер Михайло сказав, що 1 вересня, що він стане тренером. Яка твоя кінцева мета? Абсолютний чемпіон міра. Професіоналах. Професіонал. І олімпійський чемпіон. От в любителях. Хотіла це ще да, на додачу, щоб ти сказав. Ми і тобі цього, і звісно, бажаємо. І хочемо тут же бачити тебе з більшою кількістю нагород. Да. І ми будемо так само тебе з цим вітати. Спасибо. Дякуємо большое вам за те, що ви виховуєте таку дитину. Давайте. Я хочу сказати, перед заключенням нашої програми, хочу сказати, що люди, займайтесь спортом. Це дуже важливо в житті. Ви будете фізично здорові. А це, ну, наверное, от ці всі, не буде ніяких у вас там стресов, нічого. Тому що я от лично, коли мені тяжело, я переодіваюсь в форму і бігу крос. І ще, крім того, що ви займаєтесь спортом, обов'язково парьтесь. Ходите, у нас прекрасні парилки в Чернігові, є на Дісні дуже багато. Ходите, парьтесь, це теж дуже полезно для здоров'я. Лазня, лазня. От така у нас сьогодні спортивна, здорова програма. Ми дякуємо вам.